Петрович і його сонячний гараж. З приходом осені і те, що я поставив кондиціонер на гараж, катастрофічно не вистачало енергії. Доставив по ось такі ще панелі, ідентичні, тільки бачите, це вже якась оновлена версія, вона вже йде в такому чорному кольорі, ці більш такі сині, а ці вже чорні. Тепер зараз покажу, наскільки вже все круто відбувається. Дрова свої, які в мене стояли ось тут, переніс під сонячні панелі, накрив під кутом, щоб не заважало. І дивіться, який сонячний гараж став. Кондиціонер мій, товариш мій. Панелі поставили самі з товаришем, буквально там 2 години, і панелі стоять. Потім приїхав хлопець, який продав мені ось ці панелі. Буквально півгодини підключив їх, і все. Все доволі круто, все доволі просто. Характеристики на панелі. Ось, будь ласка, 415 Вт. Це вже нові панелі, а ось ці старі по 405 Вт. Тої ж самої компанії JaSolar показали себе дуже ефективно за літо. Тут я вже серйозно підготувався до відключень світла і до зими. Докупив ще ось таких два акумулятора AGM 100 Ампер-годин. Ось ці в мене раніше стояли по 100 Ампер-годин. Також AGM. Докупив два. І тепер потужності просто гора. Зараз покажу вам, що в нас по потужності. На даний час хмура погода. 198 вольт видають панелі. Йде заряджання акумуляторів. Зараз покажу, наскільки заряджені акумулятори при включеному світлі в гаражі. Дивіться, 27,2 вольта. Тобто тепер з головою Петровичу вистачає, щоб все в нього круто працювало. Споживання на даний час світла 173 вата. Скільки коштує ця вся система? Постійне питання від підписників. Рахуйте так, що на 1 кВт це 1000 доларів. Тобто в мене 2,4 кВт вийшло. Ну, рахуйте, майже 2,5 тисячі доларів. І постійне питання від людей, коли воно тобі окупиться. Ніколи. Я не ставив для того, щоб воно мені відкупилося. Я ставив для того, тому що бізнес має працювати. Це для бізнесу. Для бізнесу ефективно. Тому що в період, коли відключають світло, коли немає цілий день світла, а мені треба працювати, щоб воно було, то воно виходить просто копійки порівняно з тим, що воно коштує. Кому потрібно контакти, де придбати найдешевші панелі в Україні, залишаю в описі. Переходьте, є абсолютно все. Все обладнання привозять безкоштовно, встановлюють, монтують і так далі.